Да, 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 да. Пока, так я могу пересказать, но... Прийдуть. Ні, ну, не можу вже. За вами краще прийдуть. Залиштеться. Прийдуть. Спокій. Так, з іншого боку прийде пожежна машина. Шановні друзі, ми хотіли би зараз один момент. Ну, будь ласка, не звертайте увагу, ну, я вас дуже прошу. Дивіться сюди. Все гарно. Ніякої пожежі нема, все хорошо. Ми не будемо ніякі тут провокативні моменти, нічого. Я вам пояснив, в чому ситуація, так? Спокійно, тихо говорить. Все добре? Ніже губ. Повірте, це нічого не міняє. Там зараз губ, будуть чтобы... люди, які будуть цією людиною. Не потрібно тут... Шановні друзі, ви знаєте, тут неодноразово були цінні моменти, коли ну, ми не хотіли, щоб так воно перетворювалося. Все ж таки, сцена повстанська, революційна, але коли люди хочуть зробити рішучі моменти в житті, важливі. А якщо це роблять вони в Новий рік, то це дуже важливо. Паралельно буде йти сцена, паралельно буде йти в студії, гостей багато, Майдан огромен сьогодні. Маса народу. Він мерзний, хоче зробити важливо. Куча знайомих і друзів прийшли. Фантастично, Назаре. Назаре. К нам подтягиваются, к соседям подтягиваются. Так что слушайте нас и их. Слава Україні! Любі мої українці, хочу вас попросити допомоги, бо дуже довго вирішував стати, зробити такий крок. Хочу почати з того, що нас тут всіх зібрала надія. Всі ми тут стоїмо з надією на щось краще, на краще майбутнє, на кращий новий рік. Я також стою тут з надією. Але ще я стою і хочу продовжити своє життя. Що стріляє? Хто стріляє? Не переживайте, ніхто не стріляє. Добре, добре, салюти потім. Вітаємо вас, шановні наші глядачі, телеглядачі, інтернет-глядачі, які були з нами весь цей час. Більше місяця, і ті, які сьогодні випадково чи по раді своїх друзів узнали, що є такий канал «Спільно ТВ». Ми в імпровізованій студії, це наш намет, він прикрашений до Нового року, до принципового свята для усіх, всіх нас, і особливо в ці часи, в цей час. Сьогодні у нас гості. По 10 хвилин виступають зовсім різні люди, які знають нас, не знають нас, прийшли до нас, і ми будемо з ними розмовляти про все, що завгодно. Зараз у нас в студії. Представтесь, будь ласка. Добрий вечір. Мене звати Юрій. Я студент-аспірант зі Львова. Навчаюсь в Франції. Навчаюсь, викладаю. І приїхав сюди підтримати Майдан. Юрко, ви приїхали з Франції, підтримати Майдан. А яку ви вибрали спеціальність? Чому ви вчитесь у Франції? Ну, в мене, можна сказати, наука високих досягнень. Математика. Так. Математика. Юрко, розкажіть, будь ласка, як ви узнали о том, що відбувається в Києві? От який був путь ваш на Майдан? Через інтернет. Через інтернет, в тому числі через спільну ТВ. Оскільки... відбувались події, за якими важко було слідкувати з ліжка, з ноутбуку. Відповідно, коли залагодив всі справи в себе з навчанням і з роботою, приїхав сюди, пройшовся, запитався, де потрібна допомога, і записався в службу охорони будинку профспілок. А коли ви прилетіли? Це минулого понеділка.
Тобто... Тобто ви вже на Майдані? А сьогодні який день, підкажіть, будь ласка. А сьогодні у нас вторник. А, ну, тобто десь 8-9 днів приблизно. Чим займалися цей час весь, що робили на Майдані? Кожної ночі з 6-ї вечора до 6-ї ранку в мене зміна на вході до будинку профспілок. Тобто 12 часов буде? Так, 12 годин, трохи холодно. Ви стоїте на варті Майдану. Стоїмо, так. Розкажіть трохи про про життя Майдану зсередини. Що це, як це, бо багато людей, які приходять на Майдан, вони не зовсім розуміють, що тут робиться і як воно влаштовано. Таке уявлення, що начебто все впорядковано, але само собою. Це дійсно так, само собою, чи це дуже велика організаційна робота? Як воно виглядає зсередини? Ну, мені важко щось оцінювати, тому що коли я вже приїхав, вже були, скажімо, структури, які працювали на різних напрямках. Звісно, є багато недопрацювань, відчувається, тому що різні організації відповідають за різні ділянки роботи і трохи бракує координації. Що таке живе, але, в общем-то, все працює. Так, кожного дня міняються інструкції, кожного дня потрібно реагувати, тому що багато... Спасибо. Скажіть, а що б ви хотіли пожелати в новому році? Майдану. Что вы сейчас хотели сказать вашим друзьям, вашим коллегам? Бажаю в новому році процвітання, успіхів, творчих звершень для творчих людей і для науковців, наукових досягнень. Спасибо вам большое. Вообще очень красивая история. Вы приехали на родину ее защищать. Это... Спасибо вам огромное. Я очень надеюсь, что мы победим. Спасибо, Юрий. Спасибо. Спасибо большое. Поздоровление с моим Богом. Я продолжаю свой репортаж из столицы фашиствующей Украины. Сзади меня был гостиный двор. Теперь полюбуйтесь, одни руины. В переходах метро танцуют гопак. За это, скажи, воевали деды. Гуцулы в Михайловском, в лавре бардак. Жиды, либералы и людоеды. Жидов тут вообще всех бы разом под суд. Простите, хотел сказать иудеям. Они раздают прохожим мацу, вводят в гипноз и внушают идеи. Ночами творится такое, скажу я, от ужаса с треском взрывается сердце. Повстанцы, скукожившись возле буржуек, пьют ведрами кровь христианских младенцев. Под администрацией президента возможность была всех накрыть. Хорошо бы. Но клич гомосеком раздался где-то. И все убежали в... Господин Киселев, передайте Путину, что сколь бы ни были хохлы свирепые, на всякую нечисть найдется орудие. Дубинки, газ и духовные скрепы. Господин Киселев, передайте Путину, что Киев — мать городов русских. Так пусть митингуют эти паскудины на львовских бандеровских улочках узких. Пробьется с соборности юная залязь. Пойдем триедино отоптать наши тропы. Извините, пожалуйста, я прерываюсь. Меня тут, кажется, дякую. Я сподіваюсь, нас почув і господин Киселев, і Владимир Путін. Передаємо їм привіт.
Артем Полежаха, дякуємо! Дякую, Майдан, всіх з Новим роком! Отаке, бачите, ну в Новий рік можна, правильно? Дякуємо, Артем можна Полежаха! Можна трішки сатири, можна трошки еротики, але можна і трішки серйозних речей. Вітаємо вас. Наш новий гость. Это Юрий Лаканов. Это независимая медіапрофспілка журналістів України. Це людина, яка дуже багато зробила для Майдану, для незалежної преси, для порятунку, для становлення взагалі преси на Майдані, яка стоїть на інформаційній варті. Будь ласка, розкажіть нам, що робиться, як робиться, як? З чого все почалось, бо все було дуже і дуже непросто. Ну, я би сказав, що ну, найголовнішу, звичайно, роль відігравали це люди, які прийшли на Майдан, які тут щодня працюють, виконують якісь функції, встановили намети, ходять на акції і таке інше. Але це не єдина складова, звичайно. І серед тих складових, які сприяли тому, що Майдан вистояв і досі стоїть, і досі має такий вагомий вплив на політику в Україні, це, зокрема, були і журналісти. І журналістам працювалося надзвичайно непросто. Тому що ми знаємо, що в ніч з 29 на 30 листопада, коли розганяли Майдан, то, зокрема, побили і журналістів. Причому били їх цілеспрямовано, навіть тоді, коли вони показували посвідчення, то їх теж били. 1 грудня, коли Беркут розганяв атакувальників, які намагалися там штурмувати адміністрацію президента, там теж працювало багато журналістів. Я також там працював, і коли Беркут почав зачистку, він так само бив журналістів. Мені просто пощастило якоюсь мірою, тому що в мене незадовго до того розрядилась камера, і я пішов її підзарядити в спілку письменників, а через 20 хвилин бачу, приходить чоловік з розбитою головою, я запитую, що відбувається, вони кажуть, Беркут розганяє. Потім я спілкувався з колегами, вони розказували, що незважаючи на те, що у них було написано преса, вони показували посвідчення, значить, все одно їх били, наприклад, кореспонденту Associated Press так дали кійком по голові, у нього такий шолом був на голові, так дали по шолому, що шолом тріснув і голову розбили. Розумієте силу цього удару? І, значить, і попри те, що от було таке ставлення до журналістів, а можливо навіть завдяки цьому, бо журналісти розлютувалися, в принципі, журналісти розповідали правду про Майдан. Причому не лише західні засоби інформації, а й українські засоби масової інформації. Спасибі їм, значить, дух, я думаю, волі такої незалежності в українській журналістиці присутній. І саме завдяки журналістам, я думаю, ну, зокрема, завдяки журналістам, які розповідають про Майдан правду, він досі стоїть і досі впливає на українську політику. Ну, а що стосується незалежної медіапроспілки, то, звичайно, ми опікуємося тими журналістами, яких було побито. Ми там готуємо, підготували, я думаю, що з початку нового року відправимо відповідні документи до Генеральної прокуратури, до міжнародних структур, бо там їх понад 50, і це досить великий шматок роботи. Ну, крім того, ми так проводили такі лекції, не скажу, ну, такі якісь консультації з приводу безпеки журналістів, роздавали спеціальні жилети, де було написано преса і таке інше. Так що ми теж, ну, а я особисто, я працював в полі. Я писав майже кожен день, писав репортаж з фотографіями з великим задоволенням. Скажіть, будь ласка, приміщення медіапроспілки весь час працювало з журналістами, і не тільки з журналістами. Ви надавали свою залу для громадської ради Майдану, для інших заходів, які пов'язані з Майданом. Наскільки це вам вдавалося вільно зробити, і чи ви відчували якийсь тиск, і наскільки ви, ну, вважаєте за необхідне це, і взагалі, як до цього? Насправді будинок, він належить спілці журналістів, Національній спілці журналістів України, а ми лише домовлялися про це.
Ну, в принципі, там керують адекватні люди на сьогоднішній день, і вони спокійно на це пішли. Я не думаю, якщо і був якийсь тиск, то вони його витримали. Ну, мені про це мало що відомо. Але я думаю, що це важлива річ, те, що там збираються і журналісти можуть туди прийти, скажімо, попрацювати з Wi-Fi, якісь там написати репортажі, такий своєрідний прес-центр. Ну, і от громадські ініціативи там виявляються. Це важлива штука. Так що... Можна сказати, що на сьогодні... Независимая медиапроспілка активно участвує, оказує допомогу становленню громадського сектора Майдана, оказує нам всячеську допомогу. Скажіть, а що би ви хотіли пожелати, яка у вас є якась мечта в новому році, що би ви хотіли сказати, може бути, нашим? Ну, я би хотів, щоб, ви розумієте, Майдан продемонстрував просто дива самоорганізації. Дива, люди самоорганізувалися без всяких начальників, вони налагодили тут своє життя. Я би хотів, щоб це поширилось на всю Україну, щоб такий принцип самоорганізації суспільства перейшов на всю нашу країну. Я думаю, що ми здатні це зробити. Українці вже неодноразово це доводили. Це той випадок, я взагалі не пафосна людина, і якщо я чимось пишаюся, то можливо тим, що я сам зробив. Але в даному випадку я можу сказати, що я пишаюся, що я українець. Спасибо вам большое. Дякую вам. Спасибо. Дякую за запрошення. До побачення. У вас прямо партизанські умови, так приємно працювати такі полюбні. Всього найкращого в новому році. Дякую за запрошення. Хай щастить вам. Спасибо, Юрій, большое. Більш комфортних студіях, але нам тут подобається дуже. Спасибо большое. Ось які в нас прекрасні чарівні голосочки. Анжелічка, ти як вийшла у нас наперед, то ти в нас як модель. Так. У нас тут була революційний показ мод. Ну що ж, дякуємо Анжеліці Рудницькій. І ми чуємо, що вже є звуки. Отже, вітаємо Гурцька! Just play.
обіда, поки що нас нема. Як в кіно у житті ми залазимо в краї наші сумні. У нас в нашій імпровізованій студії новий гість. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Поет-сміхованець. Він зараз представиться сам і розкаже, хто він, що він, що його привело на Майдан, коли, скільки був тут, що робив, що бачив, що цікавого і який сміх-штуки він написав останнім часом. О, ви зразу так багато зарядили. Давайте спочатку з головного. Що мене сюди привело? Те, що всіх нас, і вас також. І я не буду розшифровувати. Ми знаємо, чому ми на Майдані. Ми знаємо. Я сьогодні щасливий, я переповнений такими великими почуттями. Я дуже багато нових років різноманітно зустрічав. Навіть на різних континентах, в різних країнах. В різних ситуаціях дав мені Бог таке щастя, але такого романтичного Нового року, такого казкового Нового року, ну такого незвичайного я, мабуть, ніколи не буду мати, не мав до цього і бажаю, щоб у вас усі такі роки були хоча б один на життя. Це чудово. Спасибо. Дякуємо. Спасибо. Дуже. Ми його дійсно також маємо і відчуваємо, мабуть, усі те ж саме. Але трохи розкажіть ваш погляд на Майдан, що для вас не просто цікаво, що вас вразило і чим він відрізняється від усіх інших майданів і протестних рухів. Так, і протестних. Він справді відрізняється. Він інакший. Ви знаєте, ми якби починали наш протест скидання каміння, цеглів, перевертання машин, паління кіосків, вибивання шибок, ми би не здивували світ. На нас би не звернув увагу весь... Неважливо, зараз... У нас тут замечательна наша буржуйка, рішила нас немножко перегріти. Ну, це додає, по-моєму, ще шарму. Да, це нам ще іскра додає от новогодні. Головне, щоб не починали штани горіти, але і це було би пам'ятно для зустрічі Нового року. Абсолютно. Тобто, ми у своєму протесті незвичайні. Ми здивували світ в доброму розумінні. І я тішуся, що знаходжуся в цей час в епіцентрі цих подій. Я вас вітаю, українці. Не поступаємося ось так благородно, гарно, мирно, з любов'ю, з усмішкою. Ідімо до своєї мети. Ми прийдемо, ми переможемо. Спасибо огромное. Это больш... Може бути, ви нам... Прочитайте нам щось з вашого, те, що доцільно сьогодні. Ви знаєте, в студії, мабуть, щось треба читати специфічне. І, скажімо, ті естрадні речі, які я читаю з сцени, вони тут, хто знає, чи будуть доречними. Але я вам привіз такі гуцульські віншуванки, які не звучать у ефірі. І перша з них звучить так. Прийміть мої віншуванки, малі, завеликі, бо ви були нам віднині здорові, як цвіки. Би вас біда обминала, і жаба не тисла, міліція не спиняла, і теща не гризла. Би ви нічим не журились, та й добрися мали, та й були би такі файні, гейтіцьку би стали. Би вас в дощі не мочили, і сонечко гріло, а ще би вас в сотку років наліво кортіло. Іло, би вас було на майданах, як листу у лісі, аж доки ми не поженем усіх кровосісів. А ще би ви нам віднині в добробуті жили, та й мали би скільки грошей, що й нам поділили. Лети, лети, віншуванко, стелися по полі,
бажаємо вам, наші любі, щасливої, доброї, щедрої і обов'язково веселої долі. Дякуємо дуже, дякуємо. Я справді приєднуюсь до тих фантастичних бажань, які лунали із цієї святої для нас усіх українців сцени. І хочу лише додати, знову ж таки, по-нашому, по-гуцульськи, тому що я істинний, чистопородний гуцул. І скажу так, як кажуть у нас, тримаємось, як цвяхи в дошці, тулімось, як огірки в бочці, любімось, як коти в марті, бо ми того варті. З Новим роком! Чуєте, це про Майдан. Це ж давно написано народом, так? Складено народом. Ці речі? Так. Ці речі складені, в принципі, наполовину народом. Ні, останнє оце. Останнє? Це гуцульське, це народне, оце хороше народне. Але от я відчув тут все про Майдан. Правда? Все влучно дуже, так. Ну, Майдан слово або може ми, не звучати. Або ми зараз підійшли до того стану, як було багато разів, так? І до тих станів, про які оце написано і сказано. Або навпаки. Тобто є системна подібність, і це класно, я вам скажу. Чесно кажучи, я не можу продовжити хід ваших думок, щось я їх не уловив. Може через те, що я в такому стані, в якому я маю бути цієї новорічної ночі, знаєте? А може через те, що вперше на Новий рік не прийняв, ну навіть грамчика шампанського, хоча цьому не прийняв великого значення. Ще є час, ще є час. Мені, знаєте, ми все-таки в полоні тих привичок і стереотипів, що все-таки Новий рік має бути пов'язаний із чимось прийнятим. Сісти, да, ми тут гуляємо, а взагалі-то сісти, прийняти, закусити, прийняти. О, ну і дуже важко виходити з тих стереотипів. А знаєте, я згадав таку пояснюючу записку одного чоловіка на роботі після святкування Нового року. Він писав пояснюючу. Я, Петренко, і після святкування своїх іменин не вийшов на роботу, бо думав, що вийшов. Спасибо вам большое. Я думаю, що ми... Я вам дякую за те, що ви мене запросили. Це дуже важливо. Спасибо вам. Я маю велику честь. Я вам бажаю здійснення ваших мрій у новому році. І я впевнений, що ваші мрії благородні, і вони співзвучні з тими мріями, які тут вітають на цьому Майдані. З Новим роком! Слава Україні! Героям слава! Спасибо! До свидання, так. Це я вже не буду в сауну цього тижня ходити.
залишилося в Україні людей, які не чули цього імені і прізвища. Тому прошу дивитися і слухати. Він сам розповість усе про себе. І про те, що його привело на Майдан, як він провів останній місяць і докотився до життя такого. Добрий вечір, чи доброго ранку, чи правильніше сказати, з Новим роком. Треба щось побажати, да, глядачам. Ну, не знаю, всі, як правило, бажають, щоб все погане залишилось в минулому році, а все хороше з нами перейшло в наступний рік. Ну, справа в тому, що не все погане залишиться в минулому році. Дещо з нами перейде і в наступний рік, і ви розумієте, про що я говорю. Так що я хочу побажати бути сильними. Да прибудуть з нами сили. Хочу побажати бути сильними, і щоб ми це погане змогли перебороти якось. Або хоча б зробити в наступному році, щоб поганого стало трошки менше. Тому що добро, завжди існує добро, завжди існує зло. Ну, зараз не хочу говорити пафосними фразами, але, знаєте, я боюсь, що добро і зло, як ніколи, персоніфіковане. Ну, тож давайте... Давайте будемо свідомими того, що відбувається, і того, що робиться, і намагатися не відсидити з дому, а хоч іноді приймати участь в тому, що відбувається. А що ми можемо, як ви вважаєте, зробити на своєму місці, щоб ці персоніфіковані добро і зло якось подолати, боротися з ними? Кожен з нас, тобто широкі верстви населення, кого ви бачите, ви можете назвати, от для різних Майдан по-різному, у одних він тут, а у когось він у серці, у когось він в Фейсбуці, у когось ще десь. Можете перерахувати, як ви бачите, от цю роботу у усієї спільноти. Ну от я сам по собі, я людина дуже лінива, пасивна, от і політично пасивна, і ну, і у мене таке, як би сказати, у мене таке кредо, щоб от я нікому не заважав, і мені б ніхто не заважав. Але, ну, знаєте, іноді наступають, ну, такі часи, ну, коли, ну, ну, от, щоб, ну, отак от, ну, от, ну, повністю не можна слідувати цьому кредо. І так чи інакше, ну, от, як би ти не упирався, ти так чи інакше опиняєшся у цьому вихорі подій, так. Я не знаю, ну от я, наприклад, коли у мене є час, я приходжу на Майдан. Що коли нема часу, у мене завжди відкритий Фейсбук, і я там відповідаю людям, коли. Ну, постоянно в состоянии как бы внутреннего содействия всему происходящему. Ну, мені б хотілося бути більш задіяним, але от я якось у мене не виходить так, щоб повністю цьому віддатись, але ну все, що можу, те, що я можу, да. Ну, у мене виходить там якісь кумедні віршики писати, які там надихають людей, які стоять на Майдані. Дуже-дуже багато. Да, я регулярно приходжу на Майдан майже кожен день, і то там, то сям я виступаю там на різних аудиторіях, я піднімаю бойовий дух наших борців на Майдані, піднімаю бойовий дух своїми вечорами поезії. А ви могли б нам зараз почитати щось небольшое для наших зрителей, пожалуйста? Небольшое? Ну, зараз самий популярний вірш про господина Кисельова, можна перечитати? Да, да. Добре, матюки можна так запікувати. Частинку. Пожалуйста.
Господин Киселев, в Киеве страшно. Опять Малоросов попутал нечистый. На площади варят военную кашу, по улицам толпами ходят фашисты. Кругом баррикады, окопы и рвы. Еще до сих пор мои руки трясутся. Когда тут узнали, что я из Москвы, меня хотели убить трезубцем. Кругом гомосеки и лесбиянки, от наркоманов деваться некуда. Студент-филолог из Могилянки избил 5 сотрудников Беркута. Мустафа на трибуне кричал про джихад, и толпа бесновалась. Хотим в Европу. А потом провели большой гей-парад, и все убежали в... Ну и так дальше. Спасибо. Ну, я не знаю, я думаю, что такая вот іронічна поезія, сатира, вона в ці дні, по-моєму, вона надихає і вона дає таку, знаєте, імунітет, додає імунітету. На мою думку, це найсильніше. Я, знаєте, я два тижні тому виступав в московському клубі з цими віршами. Мене запросили в Москву на круглий стіл там з питання взаємодії, ну, по культурним питанням всяким. А яка була реакція? Між Україною і Росією, а потім у нас був поетичний вечір, і ми, українські митці, виступали в російському клубі, і це йшло на ура. Так що, ну, я вірю в росіян, вірю, що там є нормальні, адекватні люди, які розуміють, що відбувається у нас. Мені прикро просто, що я знаю, що у нас дофіга людей, які не зовсім розуміють, що відбувається на Майдані, і що, знаєте, я, коли я приїду там в свій рідний Харків, чи кудись там в Луганськ, чи Донецьк, і сяду до якогось таксіста, і він мені почне розказувати, що там, цей таксіст мені почне розказувати, що там в Києві, там в Києві все за деньги стоять, і я це точно знаю. Та ні, кажу, я ж там тут тільки звідти приїхав, це не так. Та я вас умоляю, що ти мені розказуєш? Ну я то точно знаю. Ну, побажання ось нашим глядачам. Ну я вже якби побажання сказав, я хочу побажати бути сильними в цьому році. Сильними і... Блін, та боже мой, ну у нас тут, всі, хто тут сидить, у нас одне побажання, щоб оці уроди, які зараз от керують країною, да, ну, мені... Залишили нас в покої. Да, залишили нас у спокої, ну, ну, як сказати, ну, це прикро жити в такій країні, коли, ну, і ти бачиш, ладно, ну, і я там звичайна людина, але ти бачиш навколо себе таких класних людей, таких розумних людей, інтелігентних. От їх багато, але цим народом керує якесь чмо. Розумієте, чмо? І воно зібрало навколо себе таких от уродів. І це обідно. Це обідно, ну, давайте називати речі своїми іменами. Я боюсь, що... Ну, я сподіваюся, я нічого поганого не сказав, бо це... Я називав речі своїми іменами, більше того, я був, як ніколи, толерантним до них. Спасибо вам большое. Я думаю, что, глядя на сегодняшний Майдан, можем сказать спасибо нашим врагам, потому что Майдан сегодня прекрасен, и вы у нас в гостях. Спасибо вам большое, с Новым годом. Да, дякую вам. Дякую вам. Дякую вам, удачи вам, счастья. Спасибо большое. До свидания. Аккуратно с нашей печкой. А что ему? Ну, мы научимся. Ця пісня присвячується найкрасивішим в світі жінкам, нашим українським, які так нам подобаються. Дякуємо вам, що ви тут з нами, що ви в нас такі красиві. Дякуємо. Я не знаю, що зі мною сталося. Ти сподобалась. І витягну ся про тебе думаю. Ти сподобалась. А чого вона якось в бік дивиться, а не на мене? Режисер, а ні,
мы в эфире. Добрый вечер. Мы продолжаем наш эфир. С вами Юрий и Александра. Сегодня у нас еще один гость, Сергей Мирный. Ну, нехай він сам розкаже щось про себе, що його привело на Майдан. Ну, коли, скільки, як, що захоплює, що він тут робить і до чого все це йде. Ну і, звичайно, побажання. Побажання, це святе. Ну, по-перше, доброго всім вечора, доброї всім новорічної ночі. От, мене звати Сергій Мирний, я письменник. Кілька моїх книг одержали премії в Україні. Я сценарист, два моїх сценарії одержали премії, один в Україні, один в Росії. Ну і крім того, я професійний еколог. Я займаюся такою складною проблемою, ну, зокрема, спеціалізуюсь як радіаційні катастрофи, ну, маючи особистий досвід Чорнобиля, де я працював ще в 86-му році. Ну і, власне, ну, на Майдан мене, як я впевнений, багатьох людей привело таке просте, навіть не думка, а таке от відчуття, тілесне відчуття, що далі так жити не можна. От, тому що і як просто людина, яка живе в цій країні, і як професіонал в галузі довкілля, я просто бачу, що наша країна під нашим, ну, надзвичайно мудрим керівництвом на всіх парах летить прямо до колосальної катастрофи. От, в мене таке, ну, от на особистому рівні, просто от я як громадянин України, от останній рік в мене було таке відчуття, що я живу під окупацією. От, я живу під окупантами. Тут мною і країною правлять люди, які її безсовісно грабують, от, які порушують всі наші права, які створюють умови життя, ну, які дуже важко долати і, ну, які фактично не дають бути продуктивними. От. Ну, от, скажімо, в бізнесі, у мене багато знайомих, які займаються бізнесом. Ви думаєте, вони найбільшу частину свого часу витрачають на роботу, власне, на те, що вони роблять? Та нічого подібного. Половину, а то й більше свого часу вони витрачають на те, щоб якось уціліти в тих умовах ведення бізнесу, які їм створює держава. Замість того, всі були б щасливі платити податки, але це неможливо. Тому що податки, по-перше, такі великі, що вони роблять бізнес, ну, нема сенсу цим займатися. По-друге, якщо хтось засвітився в податковій, що в нього великі податки, відповідно, заробітки, ну, тому там до моїх приятелів, до них приходять хлопці і кажуть, нам 30%. Мої знайомі сіли, порахували і кажуть, ні, нам це не вигідно. І все, і вони закрили фірму поки що на 3 місяці. Ну, сподіваюсь, Майдан поможе. А це ж не просто так. Людська енергія, людські вміння і людський час – це колосальний ресурс. Україна не Росія, в нас немає нафти, лісу і газу. Наш ресурс, в першу чергу, це наші люди і те, що вони можуть. Якщо їм не дають роботи, ми значить, залізаємо, ну, отуди, куди я не хочу казати, бо я біля телевізорів можуть бути діти. А тоді, звичайно, да, країна в економічній катастрофі, да, треба бігати по світу і питати, замість того, щоб створити своїм громадянам нормальні люди, замість того, щоб зменшити податки, процент податків, і збільшити збирання податків. Та тому, що простіше, заплатив податки і все, і тебе голова не болить, ти займаєшся своєю справою. Тобто оце от економічне невміння, оця от бандитська влада, от, вони довели вже країну до кризи, і вони доведуть її до повної катастрофи. І тому це просто, я вважаю, інстинкт самозбереження вивів, ну, мене і мільйони українців на всі ці майдани. Ну, а чисто от професійно, як людина, яка вивчала проблеми, там, скажімо, міського довкілля, я просто бачу, як Київ, ну, перетворюють, та всі українські міста перетворюють в середовище, яке є нездоровим, яке є небезпечним, ну, і яке є просто, ну, образливим. Таке, ти йдеш, і тобі таке, весь час візуальні всякі образи.
От. За останні роки в Києві там зробили стільки містобудівних, чи мабуть місторуйнівних проєктів, що їх ще треба буде десятиріччя розрулювати. Це закладаються проблеми на десятиріччя. Тому що наше керівництво просто не розуміє, що таке міський організм і як він живе. І що йому треба робити, щоб він не хворів. От. Ну і в таких умовах, ну просто навіть от творчій людині працювати ну дуже складно, дуже складно. Я 7 років жив за кордоном, в Будапешті жив, і тут і там це можна було зробити, тому що от так, ну це Будапешт, це ну така собі Східна Європа, але вона тебе не гнобить, це міське середовище. Ти йдеш і ти відчуваєшся людиною, в тобі якісь ну, творчі сили бують. А тут ти весь час якось стараєшся уникнути всіх тих неприємних речей. Да. І перед нами всіми, і ну, от, наше сучасне керівництво, воно просто культурно відстало десь на сторіччя, я так думаю, за моїми враженнями. І перед нами всіми колосальний виклик – це поставити до влади людей, які були принаймні ну, сучасними, володіли іноземними мовами, володіли сучасними ідеями, тому що в світі є купа досвіду, як ці проблеми вирішуються. От. Я хочу побажати, щоб в наступному році ми жили в мирній, в красивій, в багатій країні. І краса насправді це не є ну, щось таке занадто. Тому що насправді от, в статуті Всесвітньої організації охорони здоров'я там є спеціальний абзац про середовище. Що середовище має бути таке, де задовольняються всі питання там, охорони здоров'я, і в тому числі естетичні. Краса – це функціональна. Так що, щоб ми жили в розумній, красивій, багатій Україні. Будьмо здорові, з Новим роком, хай щастить. Дякую большое. Дякуємо дуже. Разом! Я ставлю знак оклику. Разом! Активніше! Ай, Майдан! Ми прагнемо спокою. Я ставлю знак оклику. Разом! Ми прагнемо спокою. Разом в цьому, скажімо так, в цій синхронності, в тому, що ми зараз будемо співати, привітаємо Новий рік і відкладемо весь позитив і всі наші найщиріші, найсвітліші бажання. Все, можна сказати, такий крик, клич, хто як розуміє. Давайте разом! Ще одні, я можу з певністю сказати, що це герої Майдану, це лідери Автомайдану, ось Олексій Гриценко і
Микрофон. Коба Сергій. Коба Сергій. Ребят, ви робите величезну роботу, просто неймовірно. Я з вами декілька разів їздив, робив прямі ефіри. Ось розкажіть про себе взагалі, про Автомайдан і що, як ви святкували Новий рік? Давайте, вітаю всіх з Новим роком. Я сподіваюся, цей рік стане, рік для нас стане роком перетворень. Саме, що ми зможемо зробити, те, для чого ми вийшли на ці майдани. Як ми це робимо? Ну, по-перше, ми там не лідери, ми активісти, як і багато людей, які є в Автомайдані. І у нас там є, можливо, якесь функціональне лідерство, але не пов'язано, там немає таких лідерів. І ми намагаємося війти від цього, щоб не було ніяких речей. Всі рівні і всі роблять спільну справу. Люди об'єдналися, розуміючи, що автомобілі там є найбільш ефективним способом з точки зору тиску і впливу на владу. Тому що якщо є там 100, 200, 300 людей – це одне, а 100, 200, 300 автомобілів – це досить потужна сила, з якою важко нарахуватися. Ну і бачачи нашу ефективність, люди почали долучатися все більше і більше. На нас почали тиснути, почали там ДАІ оформляти, запрошувати на розмову в міліцію, до деяких там почали карні справи порушувати, але ми залучили адвокатів, треба віддати належне, що вони безкоштовно допомагають, багато адвокатів, які допомагають нашим активістам. Це спільна справа, я вважаю, що у нас є всі шанси на успіх. Може ви щось додасте? Ось, добре, трошки по-іншому. Давайте, ось ви були одним із ініціаторів походу і, напевно, такими автолідерами походу на Можегір'я. Ось звідки взялася ця ідея? Ви постійно їздите в Можегір'я і взагалі яку ще роботу ви робите? Ну, я на русском языке буду, если можно, мне так немножко комфортнее. На Межигирье был поход спланированный только для того, чтобы объединить полностью людей, потому как какие-то совместные такие акции, которые мы проводим, они сплочают коллектив очень сильно. Вот. То, что мы делаем каждый день, на это способны немногие, потому что это тяжелая работа. Каждый день после работы приезжать на Майдан, нести свою варту, да, патрулить по ночам, ездить постоянно каждый вечер какие-то передвижения по Киеву, где мы агитируем людей. А вот поход на Межигирье — это была большая такая акция, которая должна была объединить тех людей, которые не могут этого делать каждый день, но которые готовы сделать это один раз, к примеру, в неделю или один раз в месяц. Вот. И на самом деле поход этой акции был заключен в том, чтобы показать именно власти, да, которая там собралась, чтобы они поняли, что их силы, которые они туда стянули, это ничто против того количества народу, которое туда приехало. Вот. А ведь это не весь народ, это только тот народ, который смог туда добраться. Вот. То есть это в основном люди на автомобилях. А сколько пешей пехоты осталось на Майдане, сколько тех людей, которые не смогли приехать, да? Но они готовы, они увидели, что это была как бы разовая акция, и люди остальные увидели, что ого, вот эта сила пришла. Мы в следующий раз тоже с вами. Мне много друзей говорили, что обязательно звони, когда в следующий раз будет такая же акция. Мы будем с вами. Я думаю, что если еще такая акция будет, а она наверняка будет, потому как мы видим, что на наши как бы просьбы никто не реагирует, да, поэтому мы будем еще туда идти, и в следующий раз нас будет еще больше. Я зрозумів. Дивіться, я наскільки знаю, у вас одразу після 12-ї години була якась акція, ви кудись їздили після Нового року. Куди, розкажіть, що це було? Да, ми їздили під СІЗО, де затримані хлопці Андрій Дзіндзя, Вітя Смалій та Володимир Кадура, які були учасниками Автомайдану з самого першого дня. І навіть деякі з них були раніше учасниками Євромайдану, ще під стелею, коли було до побиття 30 листопада. І ми приїхали привітати з Новим роком, показати, що ми з ними, що ми їх підтримуємо і боремося за їх звільнення. Чудова така акція новорічна. І ще тоді питання. Я знаю, ви все одно будете продовжувати свою діяльність, свою акцію.
Багато людей спитають, як долучитися до вас, ось те, про що ви говорите, як вас знайти? О, є група в Фейсбуці, є сторінка в Фейсбуці, тобто вся інформація про акції проходить там, можна долучитися. Є сайт, на якому є сторінка реєстрації, ми швидко його запустили, щоб можна було просто взяти контактні дані, долучити до розсилки. До речі, смс-розсилки з певними словами, там, не знаю, дзиньзя, там, коли ми пишемо, чи Автомайдан, чи щось таке, їх вже не пропускають. Компанії, які займаються смс-розсилками, у них є заборона на певні такі речі. Приходиться видумувати якісь схожі, щоб люди розуміли. Ну, тобто, таким чином люди долучаються. Деякі приходять просто на місце збору. Майже кожен день, 21.30, 22 на Європейській площі. У нас все проходить випробування. Люди, ті, справжні автомайданці, ті, хто несуть нічну варту, то чергують на дорогах, дивлячись за переміщенням військової техніки. І це найбільш складна робота, тому що кататися це важливо, там поїхати кудись, але це більше фан, ну такі, окрім там важких точок, я так скажу. А кожен день ввечері приїжджати це досить важко, не кожен може. Зрозуміло. Добре, розкажіть тоді, ну будемо трошки закінчувати. Як ви відсвяткували Новий рік, саме Автомайдан, і побажання нашим глядачам? Ну, святкували кожен по-різному, але більшість була на Майдані, майже на відсотків 80, деякі були вдома, але потім приєдналися, і ми всі домовилися зустрітися на Європейській площі і потім їхати до хлопців під СІЗО. Що таке стосується побажань, то від Автомайдану наступний рік, який вже почався, це рік коня, да, і ми як кавалерія. Тобто саме Автомайдан буде в цьому році на коні. І від вас, до вас добре останнє питання і ось і теж побажання. Звідки ось дуже багато людей, я їздив з вами в онлайн транслювати, дуже багато людей в чаті питали, звідки ви берете гроші, звідки ви фінансуєте, тому що дуже багато машин, вам потрібно паливо, звідки це все берете, і побажання теж нашим глядачам від вас. Ну, смотрите, как бы автомобилисты – это не самые бедные люди в Украине, да, грубо говоря. Те, у кого есть автомобили, те люди, как бы на них заработали, могут себе позволить на них передвигаться. Вот. У каждого из нас, вот наш коллектив – это коллектив однодумцев, которые, это люди в основном среднего и более среднего высшего класса. Вот. Люди, у которых реально есть деньги, есть какой-то свой работающий бизнес, который может работать и без них немного, да? Так вот, мы все, ну, большинство из нас, решили немного отключиться от бизнеса основного и сосредоточиться на том, чтобы обеспечить свое будущее, чтобы мы жили в нормальной стране, чтобы каждый из нас не боялся за свой бизнес. Потому как на самом деле сейчас ситуация такая, что каждый немного опасается за свой бизнес. Очень много примеров за этот год, когда просто приходили, отбирали бизнес, да? Рейдерские захваты, всякие налоговые проверки несанкционированные, незаконные. Вот, поэтому для нас это всех очень большая боль в том, чтобы жить с уверенностью в завтрашнем дне. Поэтому нам сейчас комфортнее выделить свое время, свои средства на то, чтобы бороться, чтобы помогать людям и обеспечить себе на завтра спокойное будущее. Вот. Соответственно, деньги берутся оттуда, а из того, что мы заработали раньше. Мы согласны эти деньги сейчас вложить в себя, да, грубо говоря, в эту же революцию, поддержать своими деньгами, чтобы просто завтра не остаться без них. Вот такая вот ситуация. И пожелание ко всем людям. Хочу, чтобы просто все люди поняли, что, ребята, не стоит сидеть дома, не стоит овощить. Это наша страна, это наше будущее. Если сегодня мы проиграем, завтра будет плохо каждому из вас. Завтра будут репрессии, завтра будет еще хуже жизнь. Ведь за эти годы ничего не поменялось. У нас один путь, путь к победе. И у нас уверенности с каждым днем все больше и больше. Если с каждым днем к нам приходят новые люди, уверенности добавляется. Поэтому очень прошу вас всех, подключайтесь к этому. Ведь только вместе мы победим. И завтра будет лучше каждому из вас. Добре, дякуємо, Автомайдане. Ось такі чудові хлопці, які справжні альтруїсти, які закликають вас підтримувати Майдан і не сидіти вдома, виходити до нас. Дякуємо. І вам большое спасибо. Дякую вам. З Новим роком.
Курська! Це суперенергія! Олег, Олег, не втікай! Ваші обласки і Гурцкай! Олег, не тікай, ваші обласки і Гурцкай! Ти вже вів, що не розмовляєш? Мушу, мушу. Дякуємо, Давид. З Новим роком! З Новим роком! Дякуємо вам усім за підтримку. Грійтеся, будь ласка, грійтеся, танцюйте, радійте разом з нами. Ми щасливі, що ми тут всі зібрались. Поки ми разом, у нас є надія. Дякуємо. Дякуємо! Молодці! Наше улюблене! Молодці! Ми стільки днів і ночей разом провели, правда, тут? О, так, стільки так. Пережили різних емоцій, і страшних, і тривожних, і надзвичайно приємних, але сьогодні ми говоримо тільки про найкраще. Сьогодні ми всі думаємо тільки все найкраще, що тільки може бути в цьому світі. Бо ми віримо, що коли нас так багато думає про добро, то це добро обов'язково збудеться. Анжеличка, ти знаєш, якщо чесно, про що я зараз думаю? Я оце думаю... Я думаю, що і коли я біля тебе, ти думаєш про мене. Так, це одна історія. Але інша історія, я дивлюся на людей, отут, ну, в принципі, на всіх людей. Але люди взагалі ні на хвильку нікуди не відходили. Так. Вам як, нікуди не треба? І? Ні, я маю на увазі, там теж не треба. Бо якось там, ну добре, це цікаво, слухайте. Слухай, вночі всі люди сплять, ми просто зараз не циркулює, я зрозумів. Ох, Євгене. Ні, ну але ж вони рухаються якось там. Жартівник ти. Та ні, ну я просто переживаю за людей. Я ж їх завжди... ну, якби, спрямовую, то туди, то сюди, то туди. Потім вони кажуть, там нас ніхто не чекав. Я кажу, то я насправді переживаю за ваше здоров'я, щоб ви ходили туди-сюди. Ну, але нічого не ображається. Бо коли люди рухаються, вони живуть. Доброї ночі знову, з Новим роком всіх. До нас приєднується ось така людина, Богдана розкаже. Так, звичайно. Я хочу сказати вам, що без священиків Майдан би, можливо, і не стався. Чому? Тому що саме священники підтримували нас молитвою. Саме священники, коли був штурм, були дуже активними миротворцями. Тому я хочу вам представити нашого гостя. Назвіться, будь ласка, скажіть, що ви тут робите на Майдані, яким чином ви підтримуєте майданівців? Як віра допомагає людям тут вистояти? Священник Павло Добрянський, Українська Православна Церква Київського Патріархату. Я служу в селі Комарівка, це Київська область, Макарівський район. Ну, справді, священники були активні, і я би хотів виділити, може, найперше греко-католицьких священників, бо хотілося б, щоб вони з перших днів відгукнулися разом з патріархом. Це дуже приємно, що священники з сусідніх конфесій підтримують своїх братів по вірі. Ну, якраз таки я скажу вам, що спільна біда, вона заставляє нас від тих речей, які нас догматично і історично розділяють, на сьогоднішній день відмовлятися. Тобто на тих речах, які нас об'єднують, концентруватися, а речі, які нас роз'єднують, лишати на завтра, коли будуть створені комісії, при побудові помісної церкви. Але це можливо, скажіть, будь ласка, тому що мрія є така, щоб в Україні була єдина помісна церква, незалежно ні від кого, українська. Ну, я скажу, вона не тільки можливо, воно той момент, що кожен день на молитві присутні всі священники всіх конфесій, окрім Московського патріархату. І відбувається молитва спільна, наприклад, в неділю, коли і протестанти присутні. То це показує про те, що це відбувається вже сьогодні, цей момент. Тому що, я скажу вам, одна жіночка, яка писала проєкти про народну ініціативу, тобто, що по 5 статті Конституції народовладдя буде торжествувати. Вона... Бачите, у вас тут є народовладдя, 5 стаття Конституції. Та у вас навіть більше не народовладдя, у вас, я би сказав, що і народовладдя з Божою допомогою. Тому що, як мені пояснили ваші колеги, що те, що відбувається у вас, як казка, тобто той щось приніс, той щось приніс. Так, це явна допомога, це є явна допомога Божа, явна дія Божої благодаті. Але я хотів би вас застерегти і всіх, хто творить святу справу, що поки людина творить святу справу, то ця допомога є. Як тільки людина починає потім брати щось для себе, так потихеньку, то ця допомога відступає, тому що Господь
близькі до тих, хто чистий серце. Це правда. Це правда. Ми відчуваємо, наскільки люди нам допомагають, наскільки співпадає, ну, все практично. Нам потрібний якийсь спеціаліст, він з'являється. У нас щось відбувається з технікою, і ми молимо Бога, щоб вона працювала, і вона працює. Тобто це дійсно, ну, диво. І скажу вам, що на Майдані ці речі відбуваються значно швидше. Так. За рахунок того, що є маса людей, які включені чи свідомо, чи несвідомо в молитву. Тобто спільна позиція, що ми тут є, це вже наша молитва. Наприклад, мені ось один хлопець каже, ми їздили з ним в Сиротинець недавно, от, Миколая вітати, і він розказує, каже, раніше я згрішив, там через місяць яка десь якась розплата мені, щоб я усвідомив. А тут на Майдані згрішив, і вже після обіду мене є. Тобто швидкості тут дуже високі, я як священник це відчуваю. Тобто якщо в мене на парафії, наприклад, до мене приходить там 20 людей, 10 людей, то тут на Майдані в мене мільйон. І швидкість молитви, швидкість реалізації твого прохання дуже висока. Це все від концентрації позитивної енергії, цієї позитивної сили і того, що люди разом, тут величезна кількість людей щогодини молиться, чи від цього це? Ну не тільки тут молиться, ви ж розумієте, що сучасні засоби масової інформації допомагають включитися мільйонам людей. Тобто, наприклад, коли був... Глядачам, наприклад, нас дивляться на ефірі. Так, коли був штурм, то мені журналістка розказувала, що перш ніж кияни дізналися про те, що відбулося, вже весь світ дізнався через Фейсбук. Це правда, у нас було понад 12 тисяч переглядів, і особисто я тоді якраз вела той штурм, я знімала той штурм, так стало, що я вночі якраз залишилася, я знімала штурм, будучи в епіцентрі подій. І я закликала, кажу, люди, приходьте, тому що тут потрібно, тут треба ваша сила. Так. І коли кияни їхали, буквально і таксисти їх підвозили безкоштовно на Майдан, в якийсь момент ми побачили, як люди починають стікатися. І то такий, ну, така підтримка внутрішня була, тому що коли ти бачиш, що тебе підтримують, ну, колосально. Це вам про сучасні засоби масової інформації. Так. Тут бачу дуже багато священників, як багато. Декілька точно бачив, які приймають участь в самообороні, в організації так. Самооборони. Розкажіть про це трохи. Так, це священники, які приймають участь в самообороні, це одного я знаю точно, це священник з Київського патріархату, отець Олександр, якому побили вікна. До речі, користуючись нагодою, я би сказав, що репресії торкнулися не тільки простих людей, там Тані Чорних, журналістів у вас. Чого собі священники? Але і священник. Тобто той, який брав активну участь в обороні, отець Олександр з Кіровоградщини, то йому побили вікна. Йому там насилали на нього другого священника, його знайомого, який писав йому 30 смс-ок, що ти не священник, ти піп, якщо тут на Майдані стоїш, ти повинен служити. Тобто він дуже конкретно ці сили намагається деморалізувати. Другому священнику там, наприклад, додому вламувалися під видом якихось там комунальних служб. Третьому священнику храм спалили там в Євпаторії. Тобто репресії торкаються всіх. Ваше питання яке було? Наше питання, наскільки ця позитивна атмосфера, яка тут є ще на Майдані, допомагає людям готуватися, наскільки вона їх підтримує? Ми зачепили момент, що швидкість розповсюдження інформації, і людина почула цю інформацію, що штурм, наприклад, або ще якась ситуація. Підсвідомо, віруюча чи не віруюча, вона, ой, Господи помилуй, Боже мій, тобто підсвідомо все одно спрацьовує молитва. І тому, якщо брати церкву як тіло Христове, а в тілі, якщо, наприклад, заболить десь комар, кусить десь тут, то вже все тіло реагує, все тіло здригається. Наш народ стає більш єдиним. Так, більше є усвідомлення, що ми не між собою не розірвані якісь мішочки, які існують окремо, а ми є єдиний організм. Біда єднає, коли ми розуміємо, що нам загрожують, ви казали, репресії. Так. Всі прекрасно розуміють, якщо Майдан закінчиться, якщо люди звідси підуть, то почнуться репресії. Тому тут будуть стояти до кінця. Так, тому тут є деякі священники, я хотів би сказати так само, користуючись нагодою, що які діють провокативно. Тобто одну групу провокаторів ми видалили. Вони всюди є, я дивлюся, священників так само. Другий провокатор рвався до вас в ефір теж сьогодні. І так само і до вас в ефір, і в інші місця. Я знаю, як координатор. Так само ми, слава Богу, нейтралізували його. М'яко, дуже мирним способом ми нейтралізували. Правда, це правда. Ми нейтралізували все одно священників, які тут, ну, хотів, можливо, вчинити провокацію. Справа в тому, що хочу сказати ось про цього нейтралізованого священика. Я ось коли бачу тих священиків, які тут справді знаходяться на Майдані по своїй волі, вони такі більше схожі ось на тих хлопців, які стоять на барикадах. Очі світяться, насправді. Всі
світлячі очі, вони всі такі, можна сказати, спортивні, бойові хлопці виглядають, ці священики. Ось той, що ворвався в ефір, це провокатор, він такий, яким його да, уявляють в Московському патріархаті. Да, схоже реально на карикатуру. Неохайний, да, обрядний. Він єлі ходив, мені здається, від того, який він товстий. Ну, бачите, візуально це теж спрацює. Тобто навіть візуально можна ось по цьому запалу, цьому вогню в очах можна розрізнити справжніх людей, хто стоїть на Майдані за щось і прагне чогось тут, і тих, хто просто, ну, тих, хто просто прийшов підтримати, це одне, а ті, хто просто прийшов сумніваючись, як провокатор, як людина, яка не вірить в ті ідеї, які ми тут відстоюємо. Я більше скажу, видно ще й майданівців за хриплим голосом обов'язково, і можна... Якщо принюхатись, то відчути, що обов'язково запах диму, тому що тут бочки є, люди гріються, одразу видно, майданівець чи не майданівець. Так, і ось саме конкретно за димом, ось за цими ознаками, найохрипші голоси – це зазвичай в сотників на барикадах. Тому що... і в журналістів, от почуй, який голос. І в журналістів, я пам'ятаю, сотників на барикаді, ну, людей, які, в принципі, говорять, виступають зі сцени. Руслана, яка була охрипша? Ну так. То є таке. Ну я вам хочу подякувати за те, що ви до нас приїхали. Я знаю, що у вас вагітна дружина. Я вам бажаю. Так, я знаю, що вона підтримує свого чоловіка, це дуже приємно. Я вам бажаю діточок, здорових діточок, щоб у вас все було гаразд, щоб ну, ви нас підтримували своєю молитвою, а ми підтримували вас вірою. Дуже дякую вам. Дякуйте Богу, і хотів би звернутися ще до вас, шановні глядачі, що хотів би благословити вас, щоб Господь давав вам велику любов. І щоб, якщо вам говорять, що тут за гроші стоять люди, чи ще по якимось причинам, щоб ви не вірили цьому, тому що я можу вам дати кучу телефонів, які ви можете подзвонити. От можете і мені подзвонити, я вас познайомлю з людьми, які стоять тут, жертвуючись своїм сімейним становищем, своїм матеріальним становищем. Але ці люди – герої, які стоять за майбутнє, за матеріальне і духовне майбутнє всіх нас. Тому хай Господь благословляє вас і наших ведучих, дає їм велику мужність, велику силу. Снайперського такого слова, щоб воно проникало глибоко в душу. Дякую. І всім нам велике терпіння, любові. Дякуємо. Я вам хочу сказати про те, що ну, ми справді закінчуємо свій ефір студійний і переключаємось на центральну камеру. Дуже дякуємо, що ви були з нами. Кого ми вполювали з гостей, того ви маєте бачити тут. Тут дійсно відбуваються дуже активні події, такі дуже змінюється час. Тому я вам дякую за те, що ви нас дивилися, тому що в новорічну ніч це особливо приємно, бо ми ж бачимо кількість цих глядачів. Дякуємо тим, хто нас підтримує і словом, і матеріально, і цукерками, які нам сюди носять. Ви знаєте, цукерки вони найбільше надихають, тому що ну, це по суті приємно, коли люди приходять і показують свою любов. Звичайно. І дуже просимо вас, пишіть нам, пишіть не тільки в чаті, в соушал-стрімі, а на нашу пошту, ваші відгуки. Чекаємо від того, що сьогодні проходило в новорічну ніч тут, про нашу студію, як вам сподобалось, не сподобалось. Перепрошуємо, якщо щось не так. Кого б ви хотіли побачити тут, тому що ну, в наших гостей, насправді, ось я вів з Автомайданом, з Андруховичем ефір, такі дуже незвичні емоції. Це вони вражені, вони такі студії не бачили ніколи. Тому що дещо ви побачите студію з буржуйкою, в наметі, дуже імпровізовано зроблено. Особливо Юрій Андрухович був вражений, він каже, що ніколи не був в такій студії. Людина, яка постійно знаходиться в якихось по цей бок екрану, в різних студіях, в ефірах. Він був дуже здивований цим реально. Трошки заважає фон, але тут, в нашій студії, ви можете почути ось цей справжній фон Майдану. Справжній дух Майдану, я би сказала. Ось так. Тому дякуємо вам, що ви були з нами. Вас з Новим роком. Бажаємо вам саме головне здоров'я фізичного, здоров'я духовного, наснаги. Моліться Богу, моліться за нашу перемогу і моліться за те, щоб ми були єдиною нацією в своїй країні, де ми можемо контролювати не тільки владу, а і взагалі бути рушієм сили в своїй країні, в своїй державі. І згідно нашої Конституції, згідно 5 статті, бути єдиним джерелом влади як народ. Ну,
кажуть священник, що в нього є ще кілька слів буквально сказати про Конституцію. Нехай це важливо насправді. Так само, коли говорять, що нібито церква відділена від держави, ви почитайте всі преамбули Конституції, де сказано, що, я не пам'ятаю точно, як сказано, але там говориться, що совість, честь і Бог. Тобто Бог присутній в самій преамбулі, не просто як якась фізична сила, якої така абстрактна сила, а як сила, на яку зсилаються, як на основу. Тому це якась така протиреччя. Я думаю, що так само, як є сьогодні протиреччя між нашими людьми, які належать до влади чи до опозиції, які не відражають інтереси народу. І з часом народ... Як не одні, то й не інші. Так, і з часом народ, я думаю, вирівняє цей момент. Так само і тут. З'явилось питання, до речі, до священника. Воно, ми, правда, почали закінчувати, але я хочу його задати. Ось щодо держави і релігії. Ось наші президенти і наші депутати складають присягу на Біблії, на Острозькій Біблії. Ось наш президент насправді ж дав клятву бути президентом справжнім. І ось мене зараз цікавить, чи не покарає його Бог за те, що він робить. Тому що, ну, реально, там вчора приходили люди, я так довго сидів в нашій машині, можна сказати так, і приходили люди, які говорили про те, що юридично, да, він там ще президент, ще, але насправді ця людина зрадила ось ту клятву, яку вона давала на Острозькій Біблії. Справді, якщо подивитися, взагалі, Бог є любов, каже Іван Богослов, а любов нікого не карає і нікого нікому не мстить. Тобто, якщо алкоголік вживає алкоголь, то цим він руйнує сам себе. Якщо людина чинить не Божі справи, а справи сатанинські, то від неї вже виступає Божа благодать. А чим це закінчиться, подивіться на Юду Іскаріота. Від нього виступила Божа благодать, і він втратив смисл життя. Тобто, почитайте книгу, є така «Отець Арсеній». Коли там він був в зоні, це 54 роки, коли от кидали от з сталінського часів, і коли він там один із начальників в'язниці знищив, як підступно знищив якогось із заключених чи групу заключених, то цей монах, який був отець Арсеній, він сказав, що він не розуміє, що він робить, бо ангел смерті вже став за його плечима. І через пару днів він закінчив життя своє, якимось чином, чи його застрелили, то є він бачив в дусі, як це відбувається. Тому так само, якщо президент чи будь-яка інша людина чинить безбожно і по-сатанинськи. Іде проти народу, по суті. Іде проти народу. Проти народу. То він сам собі підписує приговор. Коли ми відступали тоді з хлопцями, коли було 30-го число побиття, то я відступав і теж говорив, що це люди, які підписали самі собі смертний приговор. І ті, хто б'ють, і ті, хто давали накази. От. Правильно, проти народу йти не можна, тому що тим більше в нас в Україні записано, що 5-та стаття Конституції. І джерелом влади є народ. І ніхто не може узурпувати владу, тому що насправді ми всього-навсього делегуємо їм свої повноваження. А це не значить, що вони мають узурпувати владу. Тому я гадаю, що в принципі ми реалізуємо своє право на 5-ту статтю Конституції. Зараз про це думають. Я знаю, що аналітики дивляться, яким чином це зробити в конституційний спосіб. Я гадаю, що у нас абсолютно все вийде. Тому що те, що відбувається тут на Майдані, просто так нікуди не зникне. Обов'язково отримає позитивне вирішення. Тому що тут занадто позитивна атмосфера, занадто багато співпало інтересів. Тут і військові, і священники, і журналісти, різні люди, але вони, в принципі, хочуть єдиного – щастя для цієї країни. Хочу, щоб історія була правильна, щоб ми нарешті... мені здається, Україна стільки страждала, і українці стільки виборювали свою незалежність і право на краще життя, що ми вже нарешті дозріли до того, щоб це життя мати. От я скажу вам, то, що присутні священники, це сама консервативна і сама така, ви знаєте, важко рухома частина суспільства, яку просто так, якусь авантюру чи інтригу не затянеш. Тому подивіться, якщо так багато священників присутні, значить народ дістали, значить ситуація дуже важлива. От. Ще один момент, я ось почув, що пан отець був тут до 30-го числа. З перших днів Майдану. Да, в мене ось, я скажу свою особисту думку, ось про цю енергію, про яку я говорив позитивно. До 30-го числа тут були, основною масою були студенти, дуже молоді, такі, скажімо, ще духом вільні, дуже вільні люди. І ця енергія була як повітряна, це було як... Свіжий ковток свіжого повітря, в принципі. Як свіже повітря, воно було таке повітряне, дуже-дуже легке. І вже коли стався, я можу це назвати з моєї поняття, ось цей гріх великий, коли це побиття,
Енергія залишилась позитивною, але вона стала такою важкою, як пружина, яка може просто розгорнутися да, і вдарити. Тобто ця енергія, вона трансформувалася в щось таке, в якусь силу, яка може щось сильне зробити. Ну, я скажу вам, якщо не помиляюся, і один філософ сказав ще в 4 столітті приблизно, що кров мучеників – це насіння церкви. Тобто це був ейфоричний протест. А після цього, як побачив весь світ, що відбувається, це став протест, який підтриманий масою людей, розумієте? Тому і 50-те число, і всі інші дії влади, які будуть відбуватися, силові, вони будуть подібні до того, як людина, яка в петлі, затягує сама собі цю петлю на шиї, розумієте? Тобто влади просто немає іншого вибору, як смиритися і або діяти в руслі того, що хочуть люди, або просто піти, як це роблять розвинені демократії. А в нашому, а я вважаю, що в нашому... Ну, ми маємо довести це діло до кінця. Я хочу сказати, що спільнобачення тут буде стояти до того часу, поки це питання не вирішиться. Єдине, що нам потрібна ваша підтримка. Реально, тому що ми маємо тут стояти, але ми маємо відчувати, що вам це потрібно. І ми хочемо бачити тут людей. Тому я вам дуже дякую за цей ефір. Да. Я гадаю, що ми завершуємо основну частину і ми переходимо на студійну частину. Да. Єдине, що хотів би, щоб пан отця все-таки, щоб попросити благословення на наші світлі справи. Хай Бог благословляє вас, укріплює вас на спільні, на добрі справи. Дякуємо. Дякуємо. Дуже. Дякуємо. До побачення вас з Новим роком всім. Підтримуйте нас, шукайте нас на наших новинних сайтах. Hey world, look at me. I'm going down in history. Except the lemons from a lemon tree. Cause there ain't nobody as pretty as me. Warhol in a suit and pan. Monroe, I'm your man. Scooby Doo can solve a mystery. But there ain't nobody as pretty as me. I am so handsome, I could die. Do you wanna feel my love inside? Like a butterfly, sting like a bee. Bling, bling, ka-ching, ka-ching. I'm the man with this new-blown beauty queen. I'm the poster boy at tomorrow's child. I'm the cat in the hat with the Rolls Royce smile. I pity the fool like Mr. T. Cause there ain't nobody as pretty as me. I'm so handsome, I could die. Do you wanna feel my love inside? Do you wanna feel my love inside?
Єдиний! This is amazing. I can't believe it. There's so many people here. It's going to be a good night, Ukraine. This is called Guess I'm Okay. Okay.
Thank you. This next song is about love and being married. And the woman always has the last say in the relationship, but not in this song. This one is called Self-Addicted. I don't understand, but I hope that is good. Not bad. Is it good or bad? Okay, this next song is my current single. It's about me. I've been a session musician for many years, playing with the likes of Robbie Williams and Tears for Fears. Now it's my turn to do something for myself. So here I am,
in Ukraine tonight. This is called Play It, Don't Worry. Thank you. The ups and downers, they're hanging around us. Oh, seem to follow me, 'cause I was the place to be. The good, bad, and the ugly, I just smiled politely. I've got one of the best, you are the stars, I just play guitar. Writing my own songs, that's where my heart belonged. But you left me stranded, I was second-handed, left standing at the bar. So I picked up my guitar. Just play it.